Люди, які вбивали, люди, які були дотичними, годували для того, щоб нас вбивали, давали воду, лікували тих сепарів там. Логічно, що тих людей пробачати не можна. По-божому, по-державницькому, як шанс для майбутнього в нашій країні, пробачення з бандитам, сепаратистам, люди, які не відчувають, хто вони є, не боряться за цю землю настільки, наскільки це можливо, пробачення їм немає. І ціну, яку вони сьогодні платять за свою зрадливість, за свою недалекоглядність, ця ціна є, ми її бачимо кожного дня. Все зруйновано. Все зруйновано, все знищено, і завтрашній день там дуже-дуже малоймовірний насправді на цих територіях. Але ми як державники, ми як люди, які для себе вибудовують сильну, потужну країну з відомими кордонами, зрозумілими для нас кордонами, ми маємо піти на те, щоб чути, на те, щоб спілкуватися. Ми цього не відкликаємо, не відкидаємо, тому що одні з самих серйозних бійців, які в мене є в підрозділі, самих вірних хлопців, це є хлопці з Донецька і з Луганська. Це самі... Вони важко розмовляють поки що українською мовою, в них своє спілкування з Богом. В них було по-іншому розуміння ще донедавна, що таке країна. Вони не відчували її настільки, щоб це дало змогу їм не допустити того, що сталося на Донбасі. Але на сьогоднішній день заради таких хлопців, заради одного такого хлопця варто повертати ті території. Що таке війна? 420 кілометрів кордону з Росією ми взагалі не контролюємо вже шостий рік. 420 кілометрів безперервних окопів, забетонованих, залитими бетоном, залізом з їхньої сторони. На 800 тисяч метрів від них 420 кілометрів з нашої сторони. 6 років. Приблизно цей фронт зрозумілий, і ми один одного бачимо, чуємо і практично знаємо. В наших окопах сидить приблизно 80-70 тисяч людей, бійців. Ще 250 тисяч їх годує, одіває, заправляє рації, заряджає. Отака маса людей. Аналогічно з тої сторони до півмільйона людей, сепарів, ворогів, кожного дня намагаються через тих 420 кілометрів вбити нас. Їм це вдається в більшій чи меншій мірі до сьогодні. Це відбувається в цю хвилину, коли ми з вами говоримо, а ті всі мудрогелики там лепечуть про якийсь мир. 90% в тих окопах сидять громадяни України, шахтарі, юристи, волонтери. Приблизно 30% з них вже є вбивцями. Вони вбили або покалічили наших бійців. Це приблизно 50-70 тисяч людей, там уже є вбивцями нас. 10% серед військових – це є професійні росіяни, які як кілери до сьогодні заїжджають. І сьогоднішній снайперський постріл руської пари снайперів практично забрав життя нашого бійця. Вони кожного разу, коли хочуть дестабілізувати ситуацію, засилають професійні російські диверсійні групи з професійними снайперами і калічать, і вбивають наших хлопців кожен день. І сьогодні нам, мені, командиру бойового батальйону, шостий рік на війні, хтось подумав, що отак це все просто, на бумазі, він розпише і закінчить. Це величезна помилка. Цього не буде. Президенту Зеленському я особисто передаю вітання від себе. І у всіх хлопців, які сидять там десятками тисяч, похоронили уже 16 тисяч наших людей, 90 тисяч вбитими, 16 вбитими, 90 покаліченими, передаю вітання. Він дограється з тими мирними своїми ініціативами емоційно, та він щирий. Кажуть мені військові, що ти знаєш, він годину дзвонить і каже, як цей парень погиб. От розкажіть, при яких обстоятельствах, чому цей парень погиб? Та це не його немає емоційно, як людину ми його зможемо розуміти. Ну так говорити президент воюючої країни не може. Загинув і загинув. Це є свідомий вибір наш, як добровольців, і Збройних сил України, як їхня робота захистити свою землю і звільнити її силовим військовим шляхом. Це робиться протягом 2 тижнів часу по великому рахунку, коли не вторгнеться Російська Федерація. От розумієте, от ми беремо завтра контроль над кордоном, через 2 тижні часу це все закінчено. 2 неділі часу. І останнє. Президенту Зеленському треба сподіватись тільки на свою армію, тільки на свій народ.
Європейські союзники, по великому рахунку, зрадливі України. Вони його там за одне вушко потримали, місію ПАРЕ в Європу увели. Зараз за іншу, завтра продадуть українську землю. Все, що їм треба від нас. Сподіватись тільки на Україну, тільки на наших бійців, на наших солдат, тільки на наших волонтерів. І це в цьому шлях наш до вирішення цієї війни і перемоги в цій війні. На сьогоднішній день насправді така унікальна ситуація склалася. Наскільки суспільство, особливо це військове суспільство, таке товариство, братство, дисципліноване, самоорганізоване і займає абсолютно державницьку позицію сьогодні. Ці люди киплять всередині, киплять в розмові один з одним, але на загал видають і дають шанс сьогоднішній владі, українському народу, який обрали президента там, з таким великим показником, виправитися, зрозуміти усю силу людей, і оцей той час, який сьогодні пройшло 6 років, от уже нашої війни, нашої такої кровопролитної війни, щоб вони зважили, оперлися на цих людей. І не роблять якихось різких кроків ці люди. Майдан сьогоднішній, третій Майдан, буде небагатолюдним, буде дуже швидким і зробиться дуже, дуже малою кількістю людей. От коли ми приймемо таке рішення, по великому рахунку, це все закінчиться. Тому чим швидше президент зрозуміє, що, ви знаєте, от дивлюся я, от коментуючи, дивлюся на цих негодяїв, на цих негідників, яких ми на це нечисть, як ми себе маємо не поважати, як ми маємо себе відчувати, коли оця нечисть розказує нам з ДНР, ЛНР, що вони там будуть робити, та хто вони такі взагалі, ті працівники курять. Ми що ще потрібно довести українському народу, сьогоднішній владі, в надзвичайному подвигу і в надзвичайній такій благородстві українського воїна, солдата, надзвичайній його сміливості. Голими руками в 14-му році зупинили російську армію. Повірте мені, голими руками по великому рахунку. Мотивація, впевненість в тому, хто ти є, що ти на своїй землі, ти розумієш, хто ти. У нас такі відчуття, що ми знаєте, від одного берега відплили і не знаємо, хто ми є. Ми ще не є цією нацією, ми ще якимись такими ущербними відчуваємося, несильними, постійно попрошайками, постійно з протягнутою рукою. Та ми самі перші, український воїн, самий сильний, український волонтер, українська якась бабця, священництво, наші стосунки з цією стороною, саме правильне, яке тільки може бути. Ми постійно просимо, ми постійно другі, ми постійно принижуємося, ми там на задніх ролях, та ми перші повинні бути, відчуйте це. І це все дуже швидко вирішиться і закінчиться. Мені безсовісно просто, що сьогодні Портнов, людина, яка писала план війни в Україні разом з Газієвим, він сьогодні розказує нам, як жити. Він каже, я буду вас судити в Одесі, я буду вас судити за події в Одесі, я буду вас судити за події в Маріуполі, я буду вас судити за події в Харкові. Ось про що мова. Медведчук, негодяй, який сидить, який кожен день з Москви не вилазить. Ми про нього нічого не говоримо, ніби його немає. Це безсовісно є. І ще один такий момент, просто хочу, щоб ви відчули і зрозуміли. Так, ми займаємося зараз якоюсь діяльністю, вона така є силова, така агресивна, ми об'єднані. І великі, високі кабінети сьогоднішньої влади, силових структур, я був запрошений нещодавно. Я хочу, щоб ви зважили на один момент, і ми про це секунду поговорили. Це такий кабінет, дуже високий, військовий кабінет. В цих місцях вирішується завтрашній день країни в силовому напрямку. І він на столі стояло, було розкидано багато військових карт. І так, я як військовий, я розумію, їх там, можливо, ховали, приховували, але одну з них я побачив і кажу, дозвольте, я хочу на неї подивитися. Це карта України, але так ширше. Росія, Білорусія, Польща, Крим. Отак вона ширша, і вона повністю зі всіх сторін великими жирними такими червоними стрілками на Україну насунуті вказівники. Білорусія на Луцьк, Київ, Полтава, Харків, Маріуполь, з Криму на південь України російські війська в кількістю 150 тисяч особового складу нависли над країною. Цю карту поклали на стіл президенту Зеленському, я це знаю. Він головнокомандувач, він її бачить. І я себе ловлю на думці, от він коли на неї дивиться і розуміє, що він відчуває. Я дивлюсь на нього, як на людину, на головнокомандувача, яке рішення внутрішньо він почне приймати після того, як він це бачить, йому доповідають, все,
підійшли, зайшли, завели. Гумконвой заходив 4,5 години без перестанку. На Донеччину заїжджала їхня техніка зараз. Без перестанку колона йшла 4,5 години. Яке рішення він приймає і прийме? І в мене такі відчуття, що він боїться. Страх відчуває. Він тільки боїться. Страх. І я хочу, якщо ця передача може... Чи боявся Порошенко таких ситуацій? Боявся. Було видно, що йому також доповідали, і він приймав рішення, які відкатували нас від перемоги. І цей боїться сьогодні. От давайте ми всі будемо об'єднані. От відчуйте, що відбувається насправді. От яке рішення він, як Зеленський, кому 42 роки, і він не лох, от як він відчуває? Йому страшно чи ні? Звичайно. Я вам кажу, йому страшно. Давайте ми всі разом об'єднаємо країну в словах. Президент Зеленський, не бійся цього. Я розумію, що нема союзників на Заході по великому рахунку. Вони там за одне вушко потримали, місію ПАРЕ руску ввели в Європу. Зараз потримали за іншу, продають зараз українську землю, подергали. І він так не самостійний, він вагається. Давайте йому всі скажемо, не бійся. У нас сильна, потужна армія, український народ об'єднаний максимально. І нехай він не слухає нікого, хто йому там нашіптує. Ви говорите про тих людей, Богдан, Єрмак, Портнов, він їх чує. Нехай почує нас. Нехай почує сьогодні Львів Великий, про що ми говоримо. Моє відчуття, нехай воно об'єднає країну, щоб він не боявся, головнокомандувач нашого війська. Пенсії, міст, світло, вода і отакі ці мирні перемовини, лиш би це інтегровувати, абсолютний путінський план, відомий нам крайні от ці 6 років, як ми це бачимо. Лякає танками, артилерією, завів солдат, завів диверсійні групи, і ми йдемо на це. Ну чому ми сьогодні, от люди, відчуйте просто, чому ви не вірите, що ми можемо їх перемогти? Що ми можемо їх, що ми в силі, ми це довели, що ми в силі це зробити? Ну чому в нас оцей військовий шлях, ми боїмося завжди про це сказати, а ми не справимося, а вони кинуть на нас ядерну бомбу, а що ми будемо робити, бо у них більше літаків і більше танків? Ну чому ми такі завжди перелякані? Та Служба безпеки України протягом року часу своєї професійної діяльності ліквідує всіх. Всіх просто ліквідує. Вона створить там фейкові партії. Вона їх розбалансує повністю, розсварить між собою. Ми маємо всі важелі для того. Наша дипломатія ззовні буде тиснути. Ми виграємо всі суди від них, бо вони не праві. Вони на нас напали, вбили, розікрали нас. Весь світ. Нам потрібно про це. Нам потрібно це робити. Ми сьогодні ховаємося, ми не можемо. Ми слабкі. Нас хто ключові генерали? Посадити, залякати, заарештувати. І ми боїмося сказати, що ми сильні, ми потужні. Ми силами тільки Служби безпеки України зможемо вирішити цей конфлікт. Ви думаєте, Моторола, Захарченко, Гіві і все решту, це з космосу хтось прилетів? Та це прості люди, з ними вирішили самими охороняємо особами, самими серйозними, хто їх охороняли. Де вони сьогодні? Бо на це була політична воля країни на той час. А сьогодні політичної волі немає. І нам тулять російський московський план, мир, пенсії їм, воду відремонтувати. Вони водозабор, який годує, через який йде вода в Маріуполь, вони підірвали, пробували його отруїти. Ми зараз це відновлюємо. Наші ті люди, пожежники, там ходять, то розміновують. І ми постійно от по їхній оцих нитках і по їхніх дрожках ми йдемо. Ми міст будували, вони прибігли, лавку украли. Ви бачили, що вони роблять взагалі? Якість і рівень цього всього, з ким нам приходиться спілкуватися. Повірте. От просто повірте, ми чуємо їх в рацію. Вони нас ненавидять, вони нас не сприймають, вони кожного дня в окопах по нас стріляють. І от то, що Остап говорить, це інші люди вже. Їх уже 6 років, навіть тих, хто були по якомусь готовими, їх уже там практично немає. І це план Путіна, нам їх запхати, щоб ми це відбудовували, відфінансовували, і ми йдемо тим кроком. Не вірте в це. Ми можемо перемогти військовим способом, ми можемо їх додавити, ми можемо на наш кордон вийти нашими українськими танками, на наших умовах. Ось це вірте. Вірте в своє військо і вірте в свого солдата. Я за ваші слова об'єднуватися. Я як ніхто знаю ціну миру. Я знаю, що він вартує. Ну, але
Ну, але є речі, які ви, як людина, яка виходить на ефіри, яка сьогодні є владою, яка... Будьте владою сильною, будьте владою борзою, будьте владою агресивною по відношенню до ворогів. От я цього не бачу. Я бачу... Я вам за поважання хочу дуже сильно подякувати, це дуже правильний настрій. Вам ще працювати і працювати в цьому, дай Бог, що дякую. Вам вдалося. Я дуже хочу, щоб такого більше настрою було в наших дипломатів. Наших міністрів. Ваших, і ну в наших, але вони ваші. Наші, ну, вони наші. Це правда. Я погоджуюсь. Ми всі тут спільно. Можливо, правда. Користуючись нагодою, президент Зеленський півроку часу скоро до сьогодні зустрічі з нами немає. Передайте цьому шановному чоловіку, що ми, як ніхто, чекаємо підставити плече, допомогти, об'єднати країну. І от чому її немає, а в такий період часу Порошенко, який би там він не був, 4 рази з нами зустрівся, розмовляв, розумів, червоні лінії бачив, ми їх окреслили йому постійно. Ну чого сьогодні немає? Ну ми запитання задаємо. Ну я сьогодні, ми сьогодні військові командири, командири підрозділів, один на один з цією проблемою. Нам нема можливості донести до нього. А з представниками... Це 40% збільшило... А з представниками кланів, з представниками з оцими клановими іграшами, ну, ми не хочемо грати. Нам потрібно зустріч, подивитися на 5 хвилин в очі один одному. Ми для себе... Пане Камельчук!